Ну що ж, я вас вітаю, зовуть мене не Борис, а Андрій, але я все одно в магазині зброї прапорщик на січових стрільців 81. І сьогодні хотів показати вам, сподіваюсь, коротенько, нова поставка в магазині. Це апера 10,5 дюймів від компанії Andro Army в калібрах 223 і 300 Blackout. Вони йдуть в комплекті зразу з такими полегшеними саундмодераторами, виготовленими компанією Тихон українською з Харкова. З дюралі, здається, зроблені саундмодератори, доволі легкі. Вони явно посаджені так, що зняти їх не можна, тому що така вимога, можливо, НДКЦ, а можливо, при сертифікації була. Отже, апер повністю, якщо у вас вже є R15, наприклад, 16, 18, навіть 14 дюймів, то апер стволом 10,5 дюймів зразу з саундмодератором повністю в зборі, в якому є своя затворна група, рукоятка заряджання. Тобто у вас, по суті, повноцінних дві R15 буде. Одна довга, друга коротка. Ну, з цього все і починається. Як мінімум, я так починав. Докупив апер, потім докупив ловер і, як то кажуть... Покатився. Характер м'який. Займатися тюнінгом R15, які будуть розростатися і розростатися. Що хочеться сказати? Оновлена конструкція, дивлюсь, що якість набагато збільшилась порівняно з тим, що була раніше. Цівка дуже якісно виконана, прибрані деякі гострі кути, зроблені фасочки, все це анодовано, матований такий анод, тобто воно не буде не блищати, нічого. Ствол ззовні чорний, тут тільки на ньому номер і вказано, що це 223 Рим. З чого він виготовлений, не написано, але я підозрюю, що це, ну, не повноцінний чорний ствол, а все-таки, як мінімум, який там з карбонітрацією, з меланітовим покриттям. І зараз хромолібденові стволи вже йдуть в базі і не дуже вони дорогі. Давайте подивимося, що всередині. Ну, звичайно, dust cover є, шторка. Як то кажуть, Fallout Bolt, змазки не пошкодували. Доволі туго ходять кільця. Покриття в затворної групи, до речі, теж є це, яке, ну, можна було стільки сюди мастила і не фігачить, тому що покриття своєрідне. До речі, номер є як на апері, на стволі і на болткеррі тут окремо. Це зауважте, якщо ви будете купувати собі такий апер, вам треба буде брати на три основні одиниці дозвіл. Не забудьте. Хоча зараз, чесно кажучи, ви через електронний кабінет, коли оформляєте собі дозвіл, то ви просто вказуєте, що основні частини, а купити їх, доки діє термін дозволу, 3 місяці, ви можете купити 10 таких аперів з болтами, стволами і так далі. Воно все одно буде в кабінеті як окремий ствол, окремий болткеррір і окремий апер. Ну, якось так. Рукояточка, на жаль, звичайна, одностороння, але таке. Так, давайте подивимося, що тут в стволі. Так, мабуть, все-таки ствол, як я казав, без хромування, просто звичайне оце покриття, посилене самого каналу, так само і патроннику. До речі, ну цівку зараз ми не знімемо, але, можливо, десь є на стволі вказано, чи є тут 5,56 НАТО. Все-таки, я думаю, Andro, вони роблять універсальні, здається, стволи. Все-таки зараз в основному всі виробники роблять стволи таким чином, що вони їдять і 223, і 5,56 армійські. Так що, я думаю, все тут буде нормально. Знову ж таки, нагадую, що я прийшов в магазин, побачив, вирішив вам показати. Яка там специфікація, я думаю, їх, можливо, вже є на сайті магазину. Вибачте, вже почитайте в описі, а можливо там буде вказано, чи їсть цей ствол 5,56. Я думаю, все-таки їсть. Так, я зараз не буду цей 223 збирати повністю, тому що тут є один нюанс. От, і головне буде не переплутати. Апер 300 Blackout. 300 Blackout – це така специфічний набій. О, і до речі, бачите, що я не показав, тільки зараз сам побачив. Тут довжина газової системи, карбайн. Ось тут ось газовий блок, ближче до кінця цівки. А тут зверніть увагу, що довжина газової системи пістол. Тобто стоїть, скільки тут, 8 дюймів, здається, сама трубка.
Коротше, тут є куди гратись, ну, як мінімум, напівінтегрований саунд-модератор поставити, тому що все-таки 300 Blackout, він на звичайних, на звукових кулях сенсу не має. Він має сенс тільки на сапсоніках. До речі, вже в мене продвигається справа з точки зору мого кастому збірки моєї 300 Blackout. Я ствол купував окремо. А чи в мене ствол? Ну, неважливо. Я якби знав, що приїдуть ці Under Armour, я б не купував. Можливо, ствол окремо, трубку і так далі. Тому що все є готове. Причому в такому варіанті, ну, добре. Зараз не про це мова. Отже, що я хотів сказати. Болткері, розверніть увагу. 300 Blackout. Дивіться сюди на личину. А тепер я беру болткеріер від 223. І коли ми на них дивимося, то вони, це один і той же болткеріер, єдине, що тут у нього номер від комплекту з 300 Blackout. Тобто 300 Blackout чим прикольний, що в нього гільза від 223 перерізана просто. От і все. І тут головне не переплутати. Все інше те саме, патроник майже такий самий, єдине, що кульний вхід уже буде 7,62. Тому що 300 Blackout – це 7,62 на 35. Тобто трошки зменшена гільза. Ну, як я сказав, що скорочена система для того, щоб правильно працювала автоматика, тому що на сапсоніках 300 Blackout там тиск не такий великий, розвивається, як на 223-му. Так що я хотів тут, тільки що я побачив таке цікаве і вже забув сказати. Так, тут теж номер іде, до речі, 300 Blackout на апері, 300 ось Blackout і номер написаний на стволі, ну і номер свій на болткеріері. Теж покриття, тут змазки менше, до речі, покриття, я забув, як воно правильно зветься. Напишіть в коментарях хтось, ну, я вже старий, стара хвора людина, як так кажуть, забуваю. І таке воно слизьке, навіть без, довго без мастила, без покриття якогось додаткового може працювати і все буде нормально. Тим паче у блекауті там трошки менші тиски наче. А так все одне і те саме. В плані рукояток, болткеріерів, запчастин, що саме основне, і це класно. До речі, як я розумію, магазин «Прапорщик», вони ексклюзивно возять від Under Armour напряму всі свої гвинтівки, апера, запчастини, можливо, будуть привозити, тому звертайтесь. Ну, я думаю, просто Under Armour, вони не така, щоб і низька цінова категорія, вони вже ближче до середньої підходять. Тому все-таки за якістю своєї продукції компанія слідкує. І, до речі, в них доволі такі ексклюзивні речі є. Ну, якщо вийде замовити в них, то я сподіваюся, що хлопці з прапорщика привезуть, і я покажу вам в якомусь з майбутніх кастомних збірок R15. Там є просто реально класні речі. Отже, кому цікаво, ще є в наявності. Не знаю, я б не назвав це рекламою, просто, ну, мені цікаво. Кому цікаво, я показую і можете прийти собі придбати. Дуже годна річ. Все, всім щасливо, бувайте, до нових зустрічей. І підписуйтесь.